Прогноз погоди на 9 каналі у студії Яна Кондратєва. У Дніпрі останній робочий день тижня, 21 жовтня, обіцяє бути малохмарним та сухим. Нічна температура повітря становитиме 0 градусів за Цельсієм. В день повітря прогріється до 10 градусів тепла. Вітер східний, помірний, максимальна сила поривів 9 метрів за секунду. Атмосферний тиск помітно вищий за норму. Геомагнітний фон спокійний. Гарно відчувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. У містах області також хмарно з проясненням, опадів не передбачається. Температурні показники у Марганці та Нікополі вночі становитимуть плюс 2, в день стовпчики термометрів піднімуться до позначки плюс 9. У Кривому Розі та Жовтих Водах без сюрпризів сухо та малохмарно. Вночі очікується мінус 1-0, в день 8-9 градусів тепла. Кам'янське, Новомосковськ та Павлоград вночі чекає нульова температура, в день плюс 8, у Павлограді плюс 7. Погодна стабільність не може не радувати, нехай і ваші справи будуть такими ж. До зустрічі на 9-му.